Шановні полтавці, на жаль, ситуація в Україні з поширенням коронавірусної інфекції погіршується. Ті жахи, що ми спостерігаємо в інших країнах, можуть статися і в нас. Але ми можемо пройти це випробування з мінімальними втратами. Тож звертаюся до всіх полтавців, виконуйте поради медиків, дотримуйтесь режиму самоізоляції, дезінфікуйте руки, носіть маски, лікарі. Ще раз переговоріть з пацієнтами, ви авторитетні люди, знаєте про цю хворобу. Хто, як не ви, можете переконати полтавців дотримуватися режиму карантину? Журналісти та блогери, зверніться ще раз до своїх читачів і поясніть їм, наскільки важливо слідувати рекомендаціям МОЗ. Вчителі, зателефонуйте учням та їхнім батькам, діячі культури та спортсмени. Прихильники слідкують за вашими досягненнями, захоплюються вами. Переконайте їх, що карантин це необхідний захід. Підприємці, донесіть своїм працівникам про важливість дезінфекції рук, носіння масок, дотримання гігієни. Священнослужителі, ми знаходимося на порозі великих свят, але життя людини це найважливіше. Зверніться до прихожан, щоб вони поставилися із розумінням і зайвий раз не виходили з дому. Керівники органів місцевого самоврядування, організуйте роботу на місцях. Зокрема, і від нашої злагодженої роботи залежить життя та здоров'я жителів всієї області. Я розумію, що на вулиці весна, і всім хочеться більше часу проводити на свіжому повітрі. Однак треба потерпіти, адже тільки виконуючи всі запобіжні заходи, ми будемо здоровими.